Так, отже, Надія Савченко, народний депутат України, вже так, будемо говорити. Ну, маємо ось таку історію. Дякую Андрію Магера, це був заступник голови Центральної виборчої комісії у нас на зв'язку. Але ми все-таки сподіваємося, що наступного тижня перезавантаження Центральної виборчої комісії таки відбудеться. І ми почуємо вже нового голови ЦВК. Хто ним стане, ну, насправді, різні точки зору на сьогоднішній день існують. Ми тоді продовжимо. Павле, ось ви говорите, що ви повернулися з Донбасу. Я навіть не буду, я знаю, що те, що там відбувається, іноді навіть ми, журналісти, не так викладаємо, не так подаємо. Ну, насправді, мені, я ж кажу, іноді здається, що як в паралельних світах. Донбас і війна на Донбасі – одне життя, а ми тут іноді забуваємо, живемо своїм життям. І це неправильно. Це насправді неправильно, за що завжди перед військовим будемо вибачатися. Але я хочу, щоб от військові на Донбасі, що вони говорять стосовно мінських домовленостей? Чи взагалі про це розмов немає? Чи є варіанти і альтернативи на сьогоднішній день з вуст військових саме мінським домовленостям? Ну, зважте на те, що військовим, ну, не дуже є часу розбиратися в політичних тонкощах, але загалом їх більше цікавить можливість ведення бойових дій. Не все те, що я бачу, я можу там на ЗМІ не говорити. Не треба, так, розумію. В тих доповідях, які я формую після таких поїздок, звичайно, інформація вся в повній мірі і про там нюанси несення служби, і про стан з морально-психологічною підготовкою саме наших військ. Звичайно, я про це говорю і буду говорити, допоки ця ситуація кардинально не зміниться. Щодо сприйняття мінських домовленостей, звичайно, люди хочуть миру. Жодна психічно здорова людина не хоче продовжувати війну, яким би вона професіоналом з точки зору ведення бойових дій не була. Чи докладають зусилля військові до цього? Так, докладають. Максимальних зусиль для того, щоб дати росіянам зрозуміти, що це не має сенсу ведення цієї війни. Україна ж зі своєї сторони мусить, звичайно, якнайкраще піклуватися про українського солдата і щодо забезпечення, і щодо морально-психологічної підготовки, і щодо бойової підготовки, готувати резерви, готувати, завершувати плани по, у нас зараз іде рік повітряних сил, то дуже багато нюансів, теж не все, знов-таки, можу говорити, але є велика кількість питань до військового керівництва щодо плану, який ми затвердили на початку року. Є багато таких нюансів щодо форматів. Та будь-який формат є прийнятним для військових. Єдине, щоб він діяв. На сьогоднішній момент єдиний формат, де взагалі існує якась комунікація між Росією і Україною, це формат так званих мінських домовленостей. Так не виконується, так є нюанси. Але той самий обмін Надії Савченко – яскравий приклад того, що комунікувати потрібно, і певні результати, певні паростки і надії таки є. Загальна картина може бути доповнена чи якимось чином, коли буде якийсь, хоч якийсь дієвий інструмент донесення інформації по-українськи на окуповану територію. На сьогоднішній момент такого дієвого інструменту не існує. FM-радіо, яке там декілька квадратних кілометрів, сотень квадратних кілометрів задіває, ну, це насправді достатньо смішно з точки зору ведення інформаційної війни. Мовлення в Автономній Республіці Крим майже не існує, окрім, звичайно, супутникових каналів, на які налаштовується, а здебільшого не налаштовується місцеве населення. До речі, ви ж нам так активно телефонували з Сімферополя. Постійно. Кудись ви зникли. Напевно, нас теж прибрали. Дивіться, це велике недопрацювання нашого і Міністерства інформації, і Міністерства оборони, бо там є відповідні... А нам постійно телефонували. Значить, нас теж вже, вибачте... Чесно, не знаю, як можливо це технічно з точки зору супутникових каналів, але ми навіть ті супутникові канали, які в нас є, ми їх дуже слабко рекламуємо. От там, пам'ятаєте, UATV в нас було, в супутниковій мережі. Ну, я вам чесно скажу, навіть за кордоном українська діаспора не знає про наявність таких каналів. Тобто дані, як налаштувати супутникову антенну, вони настільки якось законсервовані і настільки слабо прорекламовані, що навіть проукраїнські налаштовані
іноземці чи люди, які проживають на окупованих територіях, не налаштовують свої супутники. Зараз ідемо буквально кілька хвилин реклами і продовжуємо. Будьте з нами, не перемикайте. Ми продовжуємо прямий ефір 223-09-71, 20 хвилин прямого ефіру. Готові будемо вас послухати, шановні глядачі. Нагадаю, у нас у студії Павло Кишкар, народний депутат України, і Сергій Ромаренко, доктор політичних наук. І сьогодні, я нагадую, 2 роки, 25 травня 2014 року президентом України у першому турі. Хоча теж давайте пригадаємо, як нас тоді лякали, якщо буде другий тур. І нас... Я пам'ятаю цю тезу, навіть мені знайомі багато казали, треба голосувати, щоб був єдиний тур для того, щоб не було війни. Але, на жаль, бачите, незважаючи на те, що більше 50% в першому турі отримав Петро Порошенко, не вдалося країні уникнути війни. На жаль. І вона продовжується. Чим це завершиться? Багато хто вже, навіть з тих, хто прогнозував, намагаються не прогнозувати. Навіть я боюсь, бачу, що так побоюючись це роблять. У нас є мінські домовленості. Будь ласка, 1 червня має відбутися чергова зустріч у Мінську. Будуть обговорювати, до речі, обмін у форматі всіх на всіх. Ну, подивимося, як це буде відбуватися. На превеликий жаль, ми знаємо, що часто бувають, коли буквально за кілька днів до того, як має відбутися обмін, зриваються певні домовленості в цих питання. І також нагадаю, у нас є українці, які перебувають ув'язнені на території Російської Федерації, але у нас також є військовополонені, які перебувають у полоні на території Донбасу. На превеликий жаль. Сьогодні ще багато разів згадаю прізвища наших українців, які знаходяться на території і Російської Федерації. Ми не маємо про них забувати. Будь ласка, я вас буду дуже просити, що ми маємо про них говорити. І особливо маємо підтримувати батьків. Бачите, сьогодні до адміністрації президента прийшли мами загиблих наших військовослужбовців, тих, хто полонені. Вони просили зустрічі з президентом і просили, щоб так само, як і про Надію Савченко, так само про їхніх дітей не забували. І це насправді дуже важливо. Ми, повертаючись до адміністрації президента, як і обіцяла, зараз подивимося, бо ми вже задали мінські домовленості. Що сказала Надія Савченко з приводу мінських домовленостей? Прошу. Я не хочу, щоб люди хотіли війни. Я хочу, щоб люди хотіли миру. Але, на жаль, мир можливий тільки через війну. Буває такий рубіж, після якого іншого шляху немає. Дуже добре, що є мінські домовленості. Дуже добре, що вони будуть виконуватися, тому що ми зробимо все для того, щоб вони виконувалися. Я буду працювати для того, щоб, по-перше, повернувся кожен, хто полонений, ще живий, повернувся живим. Для того, щоб як можна менше загинуло. І будемо працювати для того, щоб Україна була сильною, для того, щоб у нас ніколи більше не був забутий народ, для того, щоб українці мали право бути українцями, жити гідно на своїй землі. Так, да, прошу, і прокоментуйте. Я зараз не буду втручатися, ви прокоментуйте, ви, Сергію Павлу, прошу. Ну, я вважаю, що хороший посил сама собі дає, хороший посил в суспільство, що насправді все не обмежується лише мною. Все набагато ширше і глибше. І те, що існує мінський формат, я ще раз кажу, єдиний формат поки що, де є діалог, який він не є, але він існує з Російською Федерацією. Є, звичайно, ще інша сторона, неформальна, коли ми маємо, українське суспільство має велику кількість родичів в Російській Федерації. І це, напевно, ще один із вагомих аргументів до того, що війна не зростає і немає такої явної ескалації цього конфлікту. Тому що в дійсності ті зв'язки, які існують, хоча вони розірвані багато в чому, я по своїх родичах вам підтверджую, що немає зараз жодного контакту і жодного розуміння. Як відчуваєте? Так хотіла запитати, є у вас родичі? Ну, звичайно, що є і брати, і сестри там в якомусь по колінії. Вони навіть приїздять до нас в гості. Єдине, що ми в розмовах двохвилинних, після двох хвилин вже не спілкуємось на тему взаємовідносин Росії і України. Більше зосереджуємо увагу там на дітях, на екології, на якихось загальних питаннях. Так. І я думаю, що Надія знайде якийсь вектор роботи, в тому числі законотворчої, який допоможе і мінському формату, чи якщо він зміниться і перейде в там нормандський формат, чи будь-який інший, для того, щоб переконати Росію
скласти зброю і перестати воювати з Україною. А для світової спільноти треба доносити меседж, що агресія Росії не обмежується лише Донбасом. Агресія Росії розповсюджується на Придністров'я, на Абхазію, на Південну Осетію, які там ще є питання щодо Чечні, питання Карабаху, так, питання окупованих фактично територій японських, питання конфлікту з Королівством Норвегія за Шпіцберген. Тобто є великий об'єм територіальних конфліктів, які підігріваються Росією як головною країною-терористом на сьогоднішній день. Те, про що згадував Сергій, в геополітичній грі. Прошу, Сергію, ваша коментар. А, Сирія ще ж є. Сирія, це вже так. Я думаю, що питання, м'яко скажемо, не просте, а надзвичайно складне. Оскільки, якщо ми подивимося на букву Мінських домовленостей, і Україна змушена, очевидно, буде в повному обсязі їх виконати, то це є російські умови, які були ще на початку Мінського процесу, які мають на меті дестабілізацію України як держави, обмеження її суверенітету, територіальної цілісності, оскільки мова не йде, якщо ми не будемо говорити про Крим. Мова не йде про те, що частина Донецької, Луганської області, вони відійдуть до Росії. Ні. Ідея в тому, що залишити ці регіони як такі анклави постійної напруги в Україні. І, не дай Боже, вибори пройдуть, ну, очевидно, вони колись пройдуть, але пройдуть за схемою, яка придумана, власне, в Кремлі. Мажоритарна система, ценз осідлості, обмеження участі українських партій, ЗМІ і так далі. Тобто це буде практично капітуляція України і зона постійної напруги, яка може навіть розширятися, оскільки, ну, ситуація дійсно непроста. І тому, як на мене, і роль Верховної Ради тут є надзвичайно великою, і президента, і, власне, той закон, який, ну, як мені відомо, десь розробляється, але ніхто його не бачив ще толком, да, пан Князєвич цим займається. Логічно було б ставити в цей закон, особливий закон, такі норми, які були б неприйнятні для Росії. Українські партії, поліцейська місія, ОБСЄ, пропорційна система і так далі. І сенс, власне, перемовин. Пропорційна система – це удар сильний. Так. Да. І, власне, сенс оцих перемовин. Хто буде звинувачений у зриві Мінських домовленостей? Україна чи або Росія? Так. Да. Якщо Росія... І що Захід скаже, так? Да, хто ж винен? Хто ж не дотримався? Да. Чи Україна? Україна, тоді автоматично знімаються санкції з Росії. Можливо, не в цьому році, але в наступному році, ну, до цього, власне, все йде. Якщо Росія, санкції продовжуються, чого не хоче, дуже не хоче Російська Федерація, оскільки це надзвичайно потужний інструмент разом з ціною на нафту. Тобто це знову таки отакий складний клубок оцих геополітичних і двосторонніх відносин. І європейське співтовариство, в першу чергу Німеччина і Франція, роблять, ну, те, що вони можуть робити. Оскільки теж в них є свої власні національні інтереси, економічні, політичні, особисті навіть. Тут знову таки надзвичайно складна ситуація. Так. Є законопроект, навіть який буде наноситися, я не знаю, чи станеться це найближчим часом, і його побачать депутати Верховної Ради України, який говорить, в якому говориться проти виборів на території Донбасу. Хто є ініціатором цього законопроекту і що це за законопроект, поговоримо вже у наступній частині, шановні глядачі. Да, навіть матиму нагоду поспілкуватися з цим народним депутатом України. Зараз не буду забігати наперед, просто вам, я думаю, що буде цікаво. Сьогодні, бачите, взагалі так, ефіри тримаємо, ну, досить все напружено.